Дуже приємно знаходитись сьогодні тут. І дуже багато людей. І взагалі у нас серпень і вересень в нашій області. Це фактично такий конкурс фестивалів, тому що дуже багато громад розпочали такі цікаві традиції. І в Більську своя була, скажімо, атмосфера. І в Диканці були крафтові виробники, і Сорочинці, Решетилівська весна. От кожна громада намагалась показати свою таку ідентичність. Але все ж таки, ну, трошки особливе місце займає Опішня. І, відверто кажучи, за цей місяць я тут вже, ну, вже навіть не перший і не другий раз, тому що тут дуже цікаво. І дійсно можна констатувати розвиток громади.